Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на заключне протистояння сьогоднішнього ігрового вечора в рамках Еліт Бізнес Ліги сезону 2023-2024. Шиманський на ударній позиції виконує передачу. Гальчак. Потрібно було забивати. Гальчак лівою ногою. Не передачкою свіжиною, оскільки команда набрала однакову кількість балів. Завершилась з витягою рухівців. Передача Любуцька. Гол! 1-0. Андрій Любуцька забиває на старті другої хвилини після пасу Максима Хімчака. Хімчак, Москвін, Хімчак, викидає Штавич, Максим, не робить рахунок 2-0, п'ятку. Можна було віддавати на Хімчака, пішли хлопці грати на зустрічних курсах, Москвін, повз ворот. Хімчак, чудово грає у відборі, не порушивши правила, але не забуває у цьому епізоді. У Рухвемлі одна гра позаду, нічия, зараз помилка Заверуха, виконує передачу, Любуська, Хімчак, 2-0. Чудова гра, потрібно десь брати тайм-аут зараз рухівцям. Аби ця команда сьогодні взяла гору. Малецький. Малецький на замасі прибрав суперника. Матльок. Малецький. Гол. 3-0. Ну просто Галицька свіжина зараз розриває суперника на старті цього поєдинку. Цінський. Матляк. Удар. Зінич поперечка. Матляк головою знову сейв Юрія. Усіх решта ми вже бачили або бачимо на паркет. Удар відолає Штурина. Ось не будемо забувати за генеральних партнерів. Це Галицька свіжина, ресторан Горище. Мережа рибних. Зупиняється Юрій, виконує передачу на Романа Шиманського. Той може стріляти з цієї позиції. Денчук. Розвертає Андрія Любуську. Штурин лівою ногою. Є можливість загострювати ситуацію. Шиманський гол! 3-1. Роман Шиманський забиває хорошим ударом під ближню стійку, без шансів для Антона Денчу. Із командою Січ ця гра відбудеться 11 листопада. Москвін! Гол! Браво, Євген! Від стійки! У третьому матчі поспіль для себе забуває граючий наставник. Зупинився Любуська. Переведення на лівий фланг. Простріл. Юрій Пятковський діє від Слава, не Михайло. Передача від Матляка. Щербаков не забиває Дмитро. На превеликий Жайковський досить якісно. Перетнувши. Центр поля. Удар від Шеремети. Від... Юрій Пятковський. Його удар. Матляк. Пробиває і, можливо, зараз збільшить перевагу. Григорій Матвіїв та Гальчак попереду. Хімчак. Втікає від атаки. Пробиває. Гол! Андрій Любуська. Після асисту Максима Хімчака оформлює дубль. Таке ми бачили. Я не знаю, чи встигає Ігор Дорож записувати усе в своїх протокольних даних. Пробуває можливість перевести м'яч. Пятковський перемудрував. Любуська не забиває. Хімчак кращий бомбардир команди. Пятковський помиляється. Василь Зінич, поперечка. Також будь-яку секунду готовий прийти на допомогу. Щербаков! Хороший вистріл від Дмитра, м'яч у ворот. 6-1. Дострокове завершення битви. Гальчак, передача дуже невдала на Матвієва. Денчук грає. Поки що цього ми не бачимо. Штурин. Удар з доска. Денчук грає відмінно. Той виконує передачу на Нікіту Гальчака. Пройшов суперника, прострілив на Григорія Матвієва. Той Максим Хімчак. Заверуха. Пробиває, забиває Володимир Заверуха. 7-1. Без шансів для Юрія Пятковського. Ну, посипалися десь уже повноцінно. Зупинився Олег Штурин, виконав передачу, отримав зворотній пас, пробив і забив Олег Штурин справою. Антону Денчику зараз було боляче відбувати такий непростий вистріл суперників.
Євген Москвін. Атакує Мудрик, пробиває з правого флангу, м'яч не перетинає. Гальчак, його передача. Матвіїв, потрібен удар по воротах. Заблокував спробу Хімчака. Матвіїв, потрібно забивати. Гальчак, лівою ногою поміж ніг Антону Денчику від воріт. Перемета. Він змінює Юрія Підковського. Матвіїв, передача, удар. Гальчак не забиває. Дивиться уважно, де знаходяться суперники. Гальчак, потрібно забивати. Його передача. Зворотній пас Гальчак відзначається після прострілу Григорія Матвієва. 7-3. 10 голів. У попередніх дуелях все ж таки значно більшу кількість голів було забито. У другому таймі, хоча ні, Гальчак оформлює дубль, роблячи рахунок 7-4. Браво, Гальчак. Три набраних пункти. Вечір для вас відкоментував Олег Чунець. Бережіть один одного. Частіше виймайте близьких. Донатьте на Збройні Сили України. Зустрінемось.